Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Даніель Самойленко Влог. І в сьогоднішньому випуску ми з вами пробули до 25-ї країни в моєму послужному списку відвіданих країн, а саме країну під назвою Нідерланди. І в сьогоднішньому випуску ви побачите столицю цієї прекрасної країни, місто Амстердам. І в сьогоднішньому випуску нам буде допомагати мій троюрідний брат Дмитро, який буде співведучим, а також оператором цього випуску. Отож, let's go Амстердам! Let's go! Прибули ми до міста Амстердам на його вокзал під назвою Амстердам Слотердайк або Слотердік нідерландською. І з цього місця відправляються потяги, а також трамваї, автобуси і метро до центру міста Амстердам. Приїхали ми сюди на автобусі компанії Flixbus. З міста Прешова дорога зайняла 26 годин, квиток коштував 60 євро. Для того, щоб далі дістатися до центру міста, нам необхідно купити квиточок або на приміську електричку під назвою Інтерсіті, яка їде до центру міста 8 хвилин і коштує такий квиток 3,50, або ж на метро за 3,20. На поїзд квитки купляються в цій машині, на метро трошки далі такі червоненькі. Тут необхідно обрати англійську мову, потім в одну сторону обираємо Амстердам Централ, і 3,50 кошти можна сплатити копійками або ж картою. На поїзд необхідно обов'язково подивитися, на яку платформу він прибуває, тому що різні платформи знаходяться з різної сторони вокзалу. Наш, наприклад, з 8-ї платформи, інші можуть бути 6, 10, 12, 12 та інших платформ. За 5 хвилин на поїзді Інтерсіті ми домчали до центрального вокзалу Амстердама. І одразу ж поруч з вокзалом бачимо одну з основних особливостей Голландії і Амстердаму, зокрема, це велика кількість велосипедного транспорту і також ось такі широченні великі велосипедні доріжки. І також велика кількість каналів. Амстердам може по цьому параметру посперечатися навіть з Венецією. Прийшли на інший бік дороги і ось ви можете споглядати, як виглядає історична будівля центрального залізничного вокзалу Амстердама і як тут ганяють на великах місцеві мешканці. Уже звідси починається справжня європейська краса, а ми рухаємось в серце міста. Вокзалу вулиця Дамар веде нас у центр старого міста. І тут є багато цікавинок для туристів. Різні сувенірні магазинчики, ось таке історичне життя. Тут багато кафешок, ресторанів, де всі п'ють пиво, закушують смаколиками і відпочивають. Тут теж їздять велосипеди, також місцеві трамвайчики, і вже починається традиційна нідерландська архітектура, яку ви можете споглядати з усівіч. Туристів надзвичайно велика кількість, місто дуже популярне для мандрівників, і ми не виключені сьогодні, ми теж розглянемо всі його красоти. Перший музей на нашому сьогоднішньому маршруті – це секс-музей. Тому приберіть дітей від екранів, бо в цьому місті може бути контент неприйнятний для малолітніх глядачів. Сюди заходити не будемо, тому що тут дуже велика черга. Далі має бути ще кращий музей, можливо, зайдемо в нього. Локація на нашому сьогоднішньому маршруті – музей еротики. Вхід коштує 7 євро, і як каже нам банер при вході, цей музей має в собі хвилюючу колекцію еротичного мистецтва з усього світу. І це, власне, квартал червоних ліхтарів. Славнозвісний, поки що червоних ліхтарів тут немає. Звичайний райончик, як і багато інших в Амстердамі. Милий, колоритний, старовинна архітектура і канали. Стара церква, протестантський парафіальний храм, яскрава історико-архітектурна пам'ятка з цікавою архітектурою, в якій переплелися традиції готики та ренесансу 14-16 століть і є найстарішою церквою в місті. Аудекерк розташована в амстердамському кварталі Де Валем, що нині є головним місцем зосередження району червоних ліхтарів.
Зайшли в музей коноплі, найвідоміше місце у Амстердамі, тому що тут це дозволено на законодавчому рівні. Вхід коштує 9,50 і знімати відео тут нам дозволено. Музей марихуани та коноплі керує унікальною колекцією та виставляє її в двох місцях. У будинку на каналі в центрі Амстердама та в Модерністському палаці в Барселоні. Колекція музею складається з рідкісних артефактів, пов'язаних з усіма аспектами історії та культури канабісу, які його засновник Бен Дронкер збирав з усього світу. Від вирощування та споживання, від стародавніх ритуалів до сучасної медицини, кожен аспект коноплі світової культури представлений у найбільшій у світі музейній колекції, зосередженій на рослині коноплі. У 1987 році підприємець канабісу Бен Дронкерс разом зі своїм другом Едом Розенталем відкрив інформаційний музей канабісу в Амстердамському кварталі Червоних ліхтарів. Вони хотіли поділитися своєю особистою колекцією канабісу та пристрастю до рослини. Але голландський міністр юстиції вважав, що музей пропагує незаконну діяльність і закрив його в перший день після офіційного відкриття. Проте Бен Дронкерс успішно оскаржив закриття та знову відкрив музей наступного дня. Тоді музей, пізніше названий музеєм марихуани та коноплі, існує і до сьогодні. Багато аспектів рослини були показані вже тоді. Бен Дронкерс пояснює: «Ми прагнемо покращити розуміння цієї виняткової рослини, заглиблюючись у її минуле, теперішнє та майбутнє. З моменту відкриття музею колекція зросла до понад 9 тисяч експонатів, більшість з яких були придбані Беном Дронкерсом під час його багатьох подорожей світом». У 2009 році на тому ж каналі було додано друге місце, щоб показати ще більше унікальної колекції музею. Галерея конопель присвячена довгій історії та широкому використанню рослини коноплі. Від паперу та вітрил до їжі, пластику, високої моди та дизайну. У 2012 році обидва заклади в Амстердамі були повністю відремонтовані. 26 квітня 2012 року колишній міністр охорони здоров'я, соціального забезпечення та культури Хеді Деанкона під час урочистого заходу знову відкрила музей марихуани та коноплі. У своїй промові вона високо оцінила оновлення та пристрасть, з якою колекція була зібрана та оприлюднена як чудовий приклад сучасного культурного підприємництва. Таким чином ми дісталися до центральної площі міста Амстердама, площі Дам. Тут нас цікавить дві туристичні цікавинки. Королівський палац Нідерландів, тому що Нідерланди до сих пір королівство, і тут є власне король. Тут також є ось така красива церква, не знаю, як вона правильно називається, також тут є трамвайчики, центральна артерія туристична, і з іншого боку є ще музей Мадам Тюссо. Музей Мадам Тюссо коштує 25 євро, ми вирішили цього разу на ньому зекономити, а зараз сходимо, спитаємо, скільки коштує Королівський палац.
Заскочили ще один класний заклад у центрі Амстердама. Можу порекомендувати. Beer Temple називається, або ж пивний храм українською. Я взяв собі ось такий темний портер з кавовим смаком, а мій товариш Дмитро взяв собі ось таке фруктове пиво із малинкою. Також нам принесли пивні снеки. Пиво коштує 6 євро, снеки коштують 16,50. Не знаю, що це таке, зараз будемо куштувати. Смачного нам і смачного вам! Прийшли до ще одної місцевої цікавинки, район Бегінаш. Старовинна квартальна забудова міста Амстердама. Це туристична пам'ятка цього місця. Тут навіть є ось такі бар'єри, тут написано, що лише місцеві жителі через них проходять. Всі інші можуть планувати здалеку, щоб не заважати їм жити в такій красі. Ще однією унікальною цікавинкою міста Амстердам є любов до квітів, а саме до тюльпанів. І тут в Амстердамі є плавучий унікальний квітковий ринок під назвою Bloem Markt. І ось так виглядає. Знаходиться поруч з одним із багаточисельних місцевих каналів. І ось так виглядає ринок зсередини. Тут можна придбати цибулинки зі змітних розтилин, в першу чергу тюльпанів, але й не тільки. Амарилис, наприклад, аліум. Ось все інші декоративні рослинки. Також є сувеніри, магнітики можна купити і спокійно прогулятися. З одного боку така красива архітектура ірландська, з іншого боку традиційний ринок для вітаманними товарами для цього регіону. Хто цікавиться садівництвом і декоративним ландшафтним дизайном, вам однозначно тут сподобається. Останок вирішити використати ще одну розвагу. Це тур на каналами на кораблі. Коштує 13 євро дорослі, триває 1 годину. Посилання це повний тур, я скидувався під цим відео. А зараз насолоджуйтесь подорожі. Називається наш готель Holiday Inn Express Амстердам. Є також Holiday Inn поруч готель. Живемо ми на 7-му поверсі ось такої сучасної нової будівлі, величезний хмарочос. Тут всього 16 поверхів. На інший бік вигляд виглядає ось так. Це поруч із зупинкою метро Амстердам Вільємер Арена. 6 зупинок від центрального залізничного вокзалу Амстердама і поруч з концертним залом Зікотом, де вчора проходив концерт Кендріка Ламара. Кожен номер має ось таку картку. Карткою відчиняються двері. Картка ключ. Вона ще вмикає світло до кожного номера. Наш номер 736. Чик відкрився. І тут вставляємо карточку. І вмикається світло в нашому номері. Вуаля. Ми, звичайно, тут трішки вже насвинячили.
Але огляд можемо зробити. Тут у нас є мило рідке, тут є мильник, є кожна скляночка запакована стерильна, є по три рушники, є фен. Ось така душова кабіна сучасна, красива, туалет. Так, а далі для двох людей маємо таку кімнату. Тут є також праска, прасувальна ложка, також є чайник, чай, цукор, чашечки. Далі є кілька вішаків для одягу, такий куфік, два ліжка, є у нас тут пан Дмитро. Спав Данило, а тут спав пан Дмитро. Так, тут у нас є телевізор Samsung, також тут є клімат-контроль, правда, кондиціонер, можна регулювати температуру. Також тут є гарний вигляд з вікна, не гірший, ніж маємо з іншого боку, з коридору. Тут ось такий хмарочос сучасний, такого красивого небесного кольору. На сьогодні напрочуд гарна погода у нас. Є такий стіл, де можна розкласти свої речі. І стілець, кожного є розетка і лампа. І за це все добро ми заплатили 178 євро. Це найдорожчий готель на моїй пам'яті, в якому я коли-небудь жив. Цей номер перебив навіть Швейцарію з її надзвичайно високими цінами. В Швейцарії я платив 119 євро. Тому майте це на увазі при плануванні подорожі в Амстердам, що це вам влетить у копійку. А ми рухаємось далі за нашим сьогоднішнім маршрутом. Перша цеглинка на нашому сьогоднішньому маршруті буде паром під назвою F4, який входить до системи громадського транспорту міста Амстердама і абсолютно безкоштовний для усіх охочих. Київ везе нас на острів до одного із музеїв сучасного мистецтва під назвою SNSDW, що перекладається як верф міста Амстердама. Погнали з нами! Це відоме місце NSDM, старий корабельний завод, і тут би мали бути ось такі арт-об'єкти цікаві, які, на жаль, сьогодні зачинені за таким парканом. Тут кожен собі майстер орендує куточок і творить якісь надзвичайні чудернацькі витвори мистецтва. А це все тому, що сьогодні тут ось такий величезний базар, барахолка, іншими словами. Вхід сюди коштує 6 євро, але ми знайшли лайфхак, пройшли через той ресторанчик, через непримітні двері і не платили нічого за вхід. Пройдемось рядами, подивимося, раз ми вже сюди прийшли, що тут є цікавого для туристів і не тільки. Маємо тут речі, є тут миски розписні, глибоко якісь носки, джинси, людей дуже багато. Спеціально всі сюди, певно, на цей ринок приїхали, це для них диковинка, у нас такі ринки. Кожного дня можна бачити в українських містах. Одяг, походу, секонд-хенд. Кожен свої речі якісь продає з дому. Люди гуляють, вибирають, гулюють собачок. Двіжуха прям конкретно для Європи. Також можна перекусити, є ресторанчик. Можна подивитися здалеку на ці арт-комірки. Що там? Скейтборди якісь продаються, платівки. В основному одяг. От також є і напої, ось, наприклад, капучино можна випити. Такому ларьочку. Всі прогулюються, збирають закуплений товар.
такому автобусі цьоколоритному виготовлено. Маємо теж якийсь одяг. Сном одяг. Не те, що ми очікували тут побачити, звичайно. Зараз знімаємо те, що маємо. Пройшовши через сотні прилавки, ми дісталися такі якої-не-якої експозиції, присвяченої кораблебудуванню. Ось є такий тут Тесля з картинами цього місця, цього острова, на якому, власне, розташований цей корабельно-будівельний завод. І тут різні інструменти і прилади, які використовуються при будуванні кораблів. Ось такі канати, наприклад, морські. Ось такі юнга молодий, ось такі козлики, на яких зав'язувалися морські вузли. І наверх можна піднятися, тут теж є якась експозиція. Тут також є моделі кораблів. Певне, сюди можна прийти. Може, не можна, не знаю. Тут ось якесь відео ще є стосовно того, як тут проходило виробництво. Так, маємо ще кілька фоточок. Там якась лаунж-зона. І ще, можливо, можна наверх піднятися. Наче написано, що відчинено. Знаю, чи безкоштовно. Free art написано. Певно, безкоштовно вимагали. Будь можна взяти безкоштовну газету, вказує мені мій колега. Можемо оглянути також цю локацію згори. Якісь малюнки різні, наприклад, на тематику миру. Там якась галерея є ще зверху. Експо. Оце, власне, не з того, що ми мали побачити. Галерея сучасного мистецтва. Такі телефончики, рушнички. Так. Маємо якихось місцевих жителів. Туристичних, тут ось такі аймаки стоять. Маємо ось такі вироби з різного непотребу. Арт-об'єкти з картону, наприклад. Кожен днем може побачити щось своє. Якісь ось такі чудернацькі істоти. Люди прогулюються на вихідних, культурно збагачуються, так би мовити. Проєктор якусь картину тут демонструє, видно лише з якимось світлом спеціальним. Фоточки. Тут ще картини. Ось такі метелики, кофеї або жуки, або жукофеї, ось і спіни. У нас Віталій Рожок Коростишевий теж таке робить, міг би тут виставити свої скульптури. От ось така перспектива. Просто хтось розлив фарбу, сказав, що це мистецтво. Такі супергерої. Якісь комп'ютерні ігри. Якісь кружальці самі по собі їздять. Якимось макаром. Тут що? Ці будки. Якийсь космос. Ось такі пуфіки білокуваті. Якісь комп'ютери. Побиті, це такі ефекти, такі м'які єрешки, теж справжні монстри. Можна пограти на піаніно, такі інсталяції тут.
іншого боку, навпроти цього барахолки і корабельного заводу, знаходиться музей графіті і вуличного мистецтва. Понад 150 арт-об'єктів і 130 художників. Правда, коштує це задоволення 17,50, тому ми вирішили подивитися на нього через ось цей прохід. Можна подивитися на це все безкоштовно. Можете зупинити відео і оглянути експонати, а ми рухаємось далі. Наступна локація на нашому маршруті – це Амстердамська національна бібліотека, піднявшись на верхній поверх якої можна споглядати місто у всій красі, як на долоні. Що ми, власне кажучи, з вами зараз і зробимо. Погнали ж туди! Роблю для вас також невеличкий огляд бібліотеки, раз ми сюди прийшли. Ось такий вигляд надзвичайно красивий на місто, на канали, на кораблики, на набережну біля каналів в Амстердамі. Можна побачити абсолютно безкоштовно. Тут музей Немо, який ми далі направляємось по цьому мості, там музей науки і потім далі знаходиться ост-індійський корабель-макет і також музей судноплавання. Можна замовити річний круїз каналом. Тут люди сидять, навчаються, спілкуються, відпочивають і споглядають такі красиві вигляд. Внизу можете побачити, яка величезна велопарковка, наскільки популярний цей транспорт. Пройдемось також бібліотекою, я вам покажу, як це все тут виглядає, наскільки популярні бібліотеки у Нідерландах. Ось такий тут простір є, можна замовити щось поїсти, можна також тут підзарядити свій гаджет. І можна почитати книжечку, попрацювати в тиші і у спокій. Спокійно, без якоїсь суматохи, суєти. Люди працюють, заробляють гроші, купують біткоїни і відкривають якісь міжнародні компанії і корпорації. А зверху знаходиться ресторанчик, можемо вийти ще туди. Тут теж вихід безкоштовний, там теж панорама, але мені здається, що вона гірша, тому що там уже дах заважає повністю огляду цього місця. Можна підніматися кліфтом, так і сходами, так і на ескалаторі. Ось такий вигляд маємо тут. Правда, вітер і свіже повітря. Опис усіх пам'яток. Колишніх, бачите, так запиляє дах, там вигляд трохи, і скло брудне. І ресторанчик можна тут посадити, почилити. На цей бік ще можемо глянути. Далі така лайтова тут атмосфера, релаксуюча. Тиша, мир і спокій. Так би було по всьому світі, тільки б йому не було. Так, пройдемось ще ескалаторами вниз.
Пройшовшись таким фотогенічним мостиком, ми дійшли до наступного музею на нашому шляху під назвою НЕМО, в якому знаходяться різні наукові виставки з різними експонатами, на яких можна побачити наочно експерименти, які проводили науковці, щоб дізнатися щось цікаве про ті чи інші фізичні явища. Заходити сюди не будемо, тому що маємо вже не так багато часу до закінчення цієї мандрівки. Рухаємось далі до наступного музею на нашому маршруті. Поруч з науковим музеєм є виставка старовинних історичних кораблів, безкоштовна для огляду. І також є їхній опис, назва і інформація нідерландською та англійською мовою. Прогуляємо з цієї набережної і оглянемо усі ці кораблики. Боку каналу маємо колишній флагман Ост-Індійського флоту Голландії. Це ось такий красивий піратський кораблик з голландським прапором, але щоб до нього дістатись, необхідно заплатити за вхід у музей морський, який знаходиться поруч. А ось тут є ще один музей, зараз заглянемо, мені здається, що сюди безкоштовний вхід, це якийсь музей мистецтва. До цього музею, і тут знову прискорбна новина, немає безкоштовного нічого майже в Амстердамі, окрім бібліотеки, бо вхід сюди коштує 4 євро. Архітектура сучасної, ми не дуже великі фанати, тому ми його залишимо на наступний раз. Прийдемо сюди з нашими дітьми, такий висновок ми зробили. Все ж таки вирішили зайти в Національний музей судноплавання, тому що і будівля дуже красива, вхід не дуже дорогий, 16 євро коштує, і можна піти подивитись на той величезний старовинний піратський корабель. Ходімо з нами? Точно не по ціні. Ціна коштує 17,50 дорослий, 8,50 студентський і учнівський. Значить, що ми тут маємо? Маємо на мінус першому поверсі макети кораблів Іст-Індійської компанії торгової, потім основна галерея Республіка моря, потім люди в морі на другому поверсі, моделі яхт і різні декорації. Також тут є кафе-ресторан, магазин з сувенірами, інформація, бібліотека і кімната для презентації. Ось тут бачимо вже ресторан зі збройним оком. Всередині це виглядає все ось так пафосно і красиво. Верху під склом такий красивий дах незвичайний. А ми починаємо огляд експозиції. Прогуляємось всіми її залами. Видно, що тут була проведена реставрація, тому що все таке свіженьке, гарненьке, пофарбоване, плитка перекладена. Позначені частини світу. Північ, південь, захід і схід. Нам порадили починати з огляду корабликів. Що ми з вами зараз і зробимо. Тут сходи на другий поверх. Ми спершу підемо на найцікавішу частину експозиції. Зверху такі макетики висять корабликів. А тут уже прям справжній корабель. Можна споглядати. Величезний. Водка сьогодні надзвичайно радує, сонячно, тепло, ніби як влітку подорожуємо. Тут канали, плавають човники, ми щойно були з іншого боку. Ось тепер ми прийшли до вишеньки на торті. Ось такі красиві скульптури вирізані на морську тематику. Прапор, вікна, офарбований він так класно, гармати тут маємо, збійниці торчать. І можна заходити всередину, як у трюм, так і на палубу. І оглядати ці цікаві експонати. Йдемо відразу сюди. Потім йдемо в іншу частину експозиції. Центральна палуба, нижня палуба і трюм.
які спали моряки. Тут маємо гармати, ядра гарматні, дітки катаються в гамаках, і дорослі теж. Такі скрині є, сундуки. Іншого боку. І саме будемо бачити. Можна піднятися наверх сходами. Туристів не дуже багато, можна спокійно оглянути це чудо техніки. Ось такі високі перила тут. Можна оглянути подвір'я музею з цього боку. Канати, по яких можна було лазити, тут рубка, капітанський мостик. Це, до речі, на такому кораблі я катався 3 роки тому. В Аланії дуже популярна розвага. Тут вигляд на канали, на бібліотеку. Ми займемо. Тут ось рульове управління, штурвал. Вище. Маленькі гарматки. Так виглядається будівля. Прапор розвіюється, певно, місто Амстердама. До речі, хто не знав, Нью-Йорк колись називався Новим Амстердамом. Був заснований голландцями. Ось вигляд на цей бік. Верху такі мачти, ще мостики. Можна було б піднятися на самий верх. Це була б цікава розвага, але це небезпечно. Треба було б продумувати якийсь ліфт туди. Тут хотіли зберегти автентичність більше. Там якийсь фонтанчик, певно, є. Підемо ще на той бік, поглянемо експозицію. Сісти, уявити, як раніше плавали мореплавці відомі, голландські, в Новий світ, в Америку, на таких кораблях довгі місяці. І самому відчути себе на їхньому місці. Далі зайшли ось таку столову колишню морську. І тут є також такі мушкети і такий серванчик із сервізами, із столовими приборами і начинням для приготування і споживання обіду на кораблі. І тут ось така їдальня. Тут ще один серванчик маємо. Можна заглянути цей бік. Така кімнатка величка. Можна посидіти на кормі корабля. Є такі скрині тут маємо. Рухаємо з наступної частини експозиції. Залізли ми у трюм, і тут стояли бочки з вином і з порохом. І також з різними припасами провізії. Можна прогулятись, глянути, як це все виглядало раніше. На такому макетику. Тут є такі коробки різним начинням імпровізовані. Ось бочечки, або також олія, або, наприклад, на продаж якісь товари, які возилися з Америки. Сюди і там вони костюмчики є різні. Можливо, тут навіть можна залізти. Тут смикається світло,
по-моему, якісь ігрові інструменти, а сир тут возили навіть. Круто, голландські. Тут зберігається хліб. Тут що зберігається? Собаки гавкають. Якісь бочки. Якісь бочки. Кулі. Напевно, до пістолів. Кругом підсвічено. Різні групи товарів, які перевозились такими кораблями. Власне, все. В іншій будівлі виставлена ось така величезна королівська гондола, оздоблена золотом. Ось є таке накриття проти сонця і поганої погоди. Тут ось таке весла, яких гребли гребці. І ось така інтерактивна виставка з екранів, яка розповідає історію цієї гондоли. Також можна послухати і аудіогід, і в такій красивій будівлі під таку автентичну музичку споглядати цей витвір корабельного мистецтва. Тут розповідається про Республіку Нідерланди біля моря. Яка вона? Раніше була ось її мапа. Картини на морську тематику. І гармати. Такі полотна морських баталій, битв. Макети корабликів тих часів. Також відомі голландські мореплавці. Рафині. Мапою тогочасного світу і великих географічних відкриттів. Ось такий дядько з підзорною трубою. Певно, теж капітан якогось з кораблів Ост-Індійської торгової компанії. Ось такий човник, рибацький, певно. Красивий. Ще одна морська баталія. Макетик такий ось шхуні. Прикольні. Ще якась битва з нідерландськими прапорами. Ось ця будівля, де ми зараз з вами знаходимось приблизно. Тут фігурки різних моряків і різні коштовності, які вони возили на своїх кораблях. Ось така тарілка і прикраси. Ось ще їхні три такі фігурки, такі африканські, такі ракушки, такі от фігурочки. Блини відомі, голландські. Ще картини морських баталій. Кубки. Шаблі. Шпаги. І вихід. До ще одної визначної локації міста Амстердама. Це найвідоміший, найбільший, найцікавіший і відповідно найдорожчий музей цього міста – Ріксмузеум або Національний музей Нідерландів. Там розповідається історія від початку часів і до сьогоднішнього дня, як розвивалася ця країна і це місто зокрема. Це ми залишимо для наступної частини нашої подорожі по Амстердаму, яка відбудеться у недалекому майбутньому. І для того, щоб їхати цей музей, ми рекомендуємо краще купувати амстердамську карту. І по ній буде включено вхід багато музеїв, які окремо платити коштує набагато дорожче, ніж купити цю карту. А ми далі рухаємось у бік парку Вондела і ще підійдемо до одного відомого музею під назвою «Музей Вінсента Ван Гога».
Національний музей Нідерландів можна побачити ось такий величезний парк, де прогулюються люди, сидять, гріються на сонечку, сім'ї з дітками гуляють, кожен займається люди спортом. Також тут є величезний такий красивий газончик, де можна позагорати, повчитися, поспілкуватися з рідними, з близькими, з друзями і гарно провести час. Ну і, звичайно, покататись на велосипеді. Куди ж без цього в Амстердамі? Ще один відомий музей в Амстердамі – це музей Вінсента ван Гога, уродженця Голландії, відомого, всесвітньо відомого художника. Ну, за нього теж краще заходити, маючи амстердамську карту, тому що вхід сюди коштує понад 20 євро для звичайних відвідувачів без знижки. Ось він, парк Вондела. Прогуляємось його затишними алеями, понад озерцями штучними і відпочинемо, вдихнемо релаксуючу атмосферу цього міста наостанок перед від'їздом. Останок за нашою славною традицією заскочує на фінальний смаколик. Один прекрасний заклад парку Вондела, точно назву його вимовити, на жаль, я не можу нідерландською. Залишу посилання в описі під цим відео. Купили по два пива, одне пшеничне, одне іпа. Пиво коштує, мені здається, близько 4 євро, 0,33 або 1,5 літри. Тут такі лише є мірки. І ось такий називається парті снек, якось так. Це якісь традиційні снеки, ми такі брали вчора в іншому закладі. Це такі сирні палички, які кружальця, мені здається, називаються фалафель, хоча це не точно. До них йде три соуса, тартар, кетчуп і гірчиця. На цьому це відео будемо завершувати, а ви, як завжди, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео серед своїх друзів, коментуйте під відео, також підписуйтесь на мій інстаграм, щоб побачити фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. І до зустрічі нових відео. Всім бувайте!